16 листопада в Олімпійці відбувся відкритий чемпіонат міста, турнір «Золота осінь Славутича-2019» з кіокушінка карате в розділі куміте, який проходив серед дівчат та юнаків у вікових групах з 2008 по 2013 рік народження. «Золота осінь Славутича – це бренд, який звісти по всій Україні. Ну, город Славутич, як би, здесь завжди впереді всіх. Поэтому мы его проводим, и мы проводим его уже, ну, на протяжении, наверное, лет 10. На турнірі брало участь 12 команд з Київської та Чернігівської області. Турнір є традиційним і проходить в Славутичі не вперше, тож серед учасників багато добрих знайомих. Как обычно, к нам приезжают наши друзья, это команды из города, из городов Украины. В основном, конечно, это Київська область, город Київ и Чернігів. Областная федерация. Из тех команд, которые первый раз приехали сюда, это город за последние два года, это город Тетеев и город Сквира. А из интересных команд была очень интересная команда, приехала точнее к нам, интересная команда из города Макарова. По осени мы ездили туда на открытый чемпионат центрального региона Украины. Очень интересно, хорошо нас там встретили. Мы, естественно, пригласили их к нам. До слова, команда з міста Макарів, що представляла спортивний клуб «Арсенал» та Макарівську дитячо-юнацьку спортивну школу, на змаганнях могло й не бути. Напередодні турніру, менш ніж за тиждень, раптово пішов життя їх тренер, керівник спортивного клубу «Арсенал» Василь Семаненко. Та все ж діти й батьки зібралися та приїхали, аби втілити мрію покійного тренера в життя. Не дивлячись на досить важкий психологічний стан, їм вдалося успішно виступити та показати досить високі спортивні результати, а пам'ять тренера вшанували хвилиною мовчання на відкритті. Успішно виступила і збірна команда міста Славутича з кіокушінка і карате Палацу дітей та молоді спортивного клубу «Славутич Кемпо». Отож, чемпіонами і призерами стали перше місце Іван Кабаков, Микита Сивенюк, Максим Ніколайчук, Віталій Кошнєв та Дар'я Невмержицька. Друге місце Ілля Малишев, Артем Тимошенко, Максим Буторін, Володимир Мохнир, Костя Хрипунов, Дар'я Федоренко, Вікторія Єрмакова та Маргарита Ручка. Третє місце Дмитро Маркін, Таїсія Рудя, Михайло Ахутін, Ілля Конюша та Олексій Латинін. Тренує юних славутицьких спортсменів керівник секції кіокушінка карате Палацу дітей та молоді тренер Борис Уханов. Серед високоповажних гостей турніру – президент Всеукраїнської федерації кіокушінкан карате-до Борис Гладкий, що відмітив високопрофесійний рівень проведення змагань. Такої ж думки команди з інших міст, що надіслали слова вдячності тренеру команди спортивного клубу «Славутич Кемпо» та керівнику кіокушінка карате Палацу дітей та молоді Борису Уханову. Організатори турніру висловлюють велику подяку спонсорам турніру «За триланш» в особі директора Миколи Матюши, ВКФ «Макет» в особі директора Бориса Булавіна та директору ТОВ «РГО» Юрію Репіху за надану матеріальну та організаційно-технічну допомогу в проведенні турніру «Золота осінь Славутича-2019». А ми вітаємо славутицьких переможців та призерів турніру. Так, зокрема, арсенал спортивного клубу «Славутич Кемпо» поповнився 5 золотими, 8 срібними та 5 бронзовими медалями.